Кількість наборів виживання, які видав штаб Ріната Ахметова, вже сягнула 4 мільйонів. Це безпрецедентний масштаб гуманітарної допомоги мирним мешканцям Донбасу по обидва боки лінії зіткнення. Засновник штабу Рінат Ахметов сьогодні зустрівся із керівниками напрямків гуманітарної допомоги та директорами головних підприємств, щоб обговорити результати роботи та плани на майбутнє. Детальніше Юлія Міншакірова. Мобільна бригада волонтерів штабу Ріната Ахметова привезла допомогу мешканцям селища Кірове і трьох сусідніх, що за кілька кілометрів від Горлівки. Понад півтисячі людей в очікуванні від самого ранку. Все в порядку, проходите, пожалуйста, один наборчик, получите у машиночки. Спасибо большое. У родині Старовойтових троє дітей. Такі продуктові набори підтримуватимуть сім'ю протягом місяця. Адже цього року Ользі з чоловіком довелося починати все наново. У новорічну ніч снаряд знищив їхній будинок. Ми намагаємося заробити гроші. Я працюю, супруг працює. Ну, ще ж як-то і жити треба. Ну, фактично, з нуля починаємо все. Допомогти таким, як Ольга, мешканцям віддалених прифронтових селищ. Від травня мобільні бригади штабу Ахметова привозять продукти у глибинку. До 100 населених пунктів вже доправили 25 тисяч наборів виживання. Підтримка продуктами – наймасштабніший напрямок роботи штабу Ріната Ахметова. У серпні минулого року перший гуманітарний рейс 60 фур привіз на Донбас продукти та засоби гігієни. За рік таких рейсів було 24. Набори виживання щомісяця отримують понад півмільйона мирних мешканців по обидва боки лінії розмежування. В основному – на стаціонарних пунктах видачі. Забезпечують найбільш незахищених – пенсіонерів, дітей, інвалідів, матерів-одиначок, багатодітні сім'ї. Большое спасибо Ринату Ахметову за таку підтримку. Ми дуже це цінуємо. Много допомагає, много, дорогой. Якщо б не допомога, то взагалі. Дай Бог здоров'я Ахметову. Протягом року географія допомоги штабу розширюється. Щомісяця на гуманітарній карті з'являються нові точки роздачі. Стаціонарні пункти працюють у 19 районах та 60 містах Донецької та Луганської областей. За рік роботи штаб роздав 4 мільйони наборів виживання. Штаб оперативно реагує на запити населення. За рік сформував три головні напрямки – гуманітарна допомога продуктами, адресна – пораненим та тяжкохворим, а також психологічна підтримка дітей із травмою війни. Щоб обговорити результати роботи за рік та накреслити найближчі плани, з керівниками напрямків зустрівся засновник гуманітарного штабу Рінат Ахметов. Ви цілий рік, всі спільно. 24 часа в сутки помогаете людям выжить. А я глубоко убежден, если ты чужую боль не воспринимаешь как свою, без души и сердца невозможно сделать такую работу, которую вы делаете. Поэтому я хочу сказать вам огромное спасибо. Я хочу сказать, что мне лично в страшном сне не могло присниться, что мы с вами будем спасать наших земляков от голодной смерти. Помогать им выжить. Слово страшно – выжить. Но это правда. Вы лучше всех знаете, как наша помощь помогает, как ее люди ждут. Давайте с вами проанализируем, что у нас получилось, что не получилось за целый год, что мы делаем хорошо и где мы можем делать лучше. Рінат Ахметов твердо переконаний, гуманітарний штаб допомагатиме землякам, поки у цьому буде необхідність, поки на Донбасі не запанує мир. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Миколай Осиченко, Сабитія, канал Україна.